Так. Тепер вводиться таке означення. Розглядається множина Z цілих чи сил. Так? Розглядається... так. Чекайте, чекайте. Пункт 3.2. Модульна арифметика. Да? Модульна... модульна арифметика. Розглядається множина Z цілих чисел. І на множині Z цілих чисел вводиться відношення конгруенції за модулем. Так? Z множина цілих чисел, M, деяке натуральне число, ну, зазвичай вважають відмінним від одиниці. Хоча це не обов'язково. Ну, тут от я дивлюся, у мене воно в конспекті випадок відміною до одиниці ну, не виключається. Тобто може бути рівно одиниці. Ну, на досі написали відміною до одиниці, це не принципово. Так от, говорять, що два числа, цілих числа А і Б конгруентні за модулем М. Два числа А і Б конгруентні за модулем М. Якщо різниця цих чисел А мінус Б ділиться на М. Якщо різниця цих чисел А мінус Б ділиться на М. Відношення конгруенції є відношенням еквівалентності. А саме, відношення конгруенції є рефлексивним, тобто кожне число конгруентне самому собі. Да? Чому? Тому що якщо А... чому А буде конгруентно А? Тому що А мінус А дорівнює чому нулю, а нуль ділиться на будь-яке ціле число, да? Включаючи навіть нуль. Воно є симетричним, тобто якщо А мінус Б ділиться на М, то і Б мінус А також буде ділитися на М. І воно є транзитивним. Якщо А мінус Б ділиться на М і Б мінус С ділиться на М, то А мінус С... А мінус С дорівнює чому? А мінус Б плюс Б мінус С також буде ділитися на М. Да? Тому що С додано ділиться на М, а С додано. Значить, сума ділиться на М. Тепер далі. Це означає, що у вас множина цілих чисел розпадається на класи еквівалентності усіх чисел, які мають однаково старше приділення на n. Тобто множина, ну, от, скорочена множина z цілих чисел можна подати у вигляді об'єднання r від 0 до m без одиниці, змінюється, чисел виду mz плюс r. Тобто ви берете всі цілі числа, множите на m і потім додаєте оцю остачу або 0, або... Тобто що це означає? Ну по суті, це означає, що два числа а і b будуть конгруентними, якщо вони приділені на m, дають одну і ту ж остачу. Ну, як приклад. Число, наприклад, 5 буде конгруентне числу 11 за модулем 3. Ну, я, от якщо ми будемо писати числа, то слово, оцей символ мод я буду пропускати. Воно завжди це означає. Що 5 конгруентне число 11 за модулем 3. Значить, за означенням це що означає? 5 мінус 11 дорівнює скільки? Мінус 6. Мінус 6 ділиться на 3. Да? Можна як дивитися? До числа 5 застосувати теорему приділення з остачею. 5, і тоді це буде дорівнювати чому? 1 помножити на 3 плюс 2, да? А 11 буде дорівнювати скільки? 3 помножити на 3 плюс 2, да? Значить, у них одна і та ж остача, да? Значить, приділені вони є конгруентні. Тепер, кожну з оцих множин, mz плюс r, позначають як R з рискою. Кожну з цих множин MZ плюс R позначають як R з рискою. І таким чином ви маєте фактор множину, от я знаю, що я зараз пересипаю якимись термінами, до яких ви не звикли, але от
поки послухаєте, потім ще почитаєте, подивитесь, і воно врешті-решт у вас наш фактор множина ZM, яка складається з оцих символів 0 з рискою, 1 з рискою і так далі, до M без одиниці з рискою. Оце і є наш той об'єкт, найголовніший, до якого ми йдемо. По суті, що таке множина ZM? От по-простому, що таке множина ZM? Це множина всіх остач, приділених цілих чисел на число M. От, наприклад, множина Z2 складається з чого? Які остачі приділені на число 2? 0 і 1. Що таке Z3? По-простому. Це множина усіх остач, приділені на 3. 0, 1, 2. Наприклад, Z4 – це множина всіх остач, приділені на 4. 0, 1, 2, 3. Так от виявляється, що тут найцікавіше. Виявляється, що ті операції, які введені на множині цілих чисел, операції додавання і множення, ці операції індукують такі ж самі операції на цих множинах ZM. Індукують такі ж самі операції. Тепер дивіться, щоб було зрозуміло. Так, я це зітру. Що у вас є? Там ті таблички написані, ну от у вас є, наприклад, то розглядаємо множину Z4 відносно операції додавання і множення. От я виписую табличку, це так звані таблички Кюрі. 0 з рискою, 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою. 0 з рискою, 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою. А тепер я шукаю суму операції додавання. 0 плюс 0 буде скільки? 0, тут буде 0 плюс 1, 2, 3. Да? Тобто, якщо додаю 0, то в мене буде те число, яке в мене було перед цим. 1 плюс 1, це буде, очевидно, 2, тут буде скільки? 3. А от 1 з рискою плюс 3 з рискою, скільки хочеться написати? 4 з рискою. Але 4 з рискою немає. Значить, чим ми маємо замінити число 4 з рискою? 0. Остачу відділення числа 4 на 4. Да, значить, тут буде скільки? 0 з рискою. Тут буде відповідно 3 з рискою, тут буде 0 з рискою. 2 плюс 2 буде 4, тобто 0 з рискою. 2 плюс 3 це буде скільки? 5. Але 5 немає, віднімаємо модуль 4, отримуємо 1 з рискою. Тут 1 з рискою, тут очевидно буде 2 з рискою. Да? Ось ми знайшли таблицю Келі для операції додавання. Келі, був такий математик. А тепер запишемо таблицю множення для цієї ж самої множини Z4. 0 з рискою, 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою. 0 з рискою, 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою. І отут, от конкретно в цьому випадку, вже починаються дива. Ну, 0 помножити на будь-яке число буде скільки? 0. 0, 0, 0, 0. 0. 0, 0. Якщо 1 помножити на будь-яке число, це буде це саме число, так? Значить буде 1, тут буде 2, тут буде 3, тут буде 2, тут буде 3. А тепер, якщо 2 помножити на 2, це буде скільки? 4, але у нас 4 немає, це буде скільки? 0. Тут буде 2 помножити на 3, це буде 6, але 6 немає, буде 2. Да? 2 на 3, 3 на 2, 2, і 3 на 3 це буде скільки? 9, але 9 у нас немає, за модулем 4 це буде 5, але 5 також немає, це буде 1. І тепер дивіться, що у вас виявляється? От ми таке спостерігали в матрицях. У вас з'являються так звані дільники нуля. Ви берете, в матрицях, пам'ятаєте, у нас були дільники нуля? Чи не, ми не розглядали? 0, 1, 0, 0. Умножити, наприклад, на матрицю саму на себе. 0, 1, 0, 0. То це у вас буде що таке? Це буде нульова матриця. Да? Тобто ви берете дві ненульові матриці, але в добутку отримуєте нульову матрицю. Да? Так само і тут. Бачимо, ми беремо два ненульових числа, в добутку отримуємо 0.
Тобто з'являються так звані дільники нуля. Тобто виявляється, природа не така проста, як нам здається у школі. Да? Тобто у школі все було дуже добре. Якщо добуток дорівнює нулю, то тоді обов'язково один із множників дорівнює нулю. А насправді у всесвіті воно не так. Ну, це те, що ви маєте зрозуміти, засвоїти. Ось тут приклади там є. На практиці ми про це ще будемо говорити більш детально. Ну, на цьому, мабуть, все. Ставимо паузу.